Як і обіцяли минулоріч, вітаючи визволителя Бердичева, почесного його жителя Миколу Калинського, зустрітися через рік. Слово дотримали. Чималенька делегація, представники громадського об'єднання «Вибір Бердичева», колишні та нинішні депутати на чолі із міським головою Василем Мазуром та його заступниками вітали ветерана, котрий у жовтні, дасть Бог, відзначатиме століття із Днем Перемоги. На мітингу, де зібралося майже весь Бердичів, я передав від вас привіт, вітання всім бердичівлянам. І враховуючи те, що вам в цьому році буде 100 років, і ви єдиний, хто залишився, хто звільняв наше місто Бердичів, то я сказав, було б добре, щоб ви відзначили 100 років, а Україна відзначила перемогу зараз. І ви знаєте, весь Бердичів вам аплодував, побажав, щоб це відбулося. Дякуючи від усього серця, Микола Іванович бажає й своїм гостям дожити його літ у мирі й здоров'ї. Желаю вам всім дожити до моїх років, не хворіти, і все життя своє тільки празнувати перемогу. Микола Калинський розпочинав війну військовим фельдшером. Був командиром санітарного взводу повітряно-десантної бригади. Закінчив війну капітаном медслужби, командиром санітарного взводу 117-ї гвардійської Бердичівської дивізії. Він, як справжній патріот, каже, були б сили, пішов би й тепер боронити вітчизну. Не було здоров'я, я і що пішов би захищати. Ви вам гордимося. Дякую, так, звісно. Тримайте квіти. Ви молодий, ви не старий, ви молодий. Вітаю вас, щоб були здорові, щасливі. Алексей, щастя, здоров'я. І живіть до моїх років. Ви переживаєте возраст, а ми переможемо все остальне. Слову цієї мудрої людини важко не повірити. Воно виважене, точне, у ціль. Навіть війна, каже ветеран, учить людину жить. На життя не скаржиться. Проте після 95-ти, каже, важкувато. Вірить у перемогу, та й нас обнадіює. Усе буде добре. Головне – не втрачати любові до життя, людей і не переставати творити добро. У цьому, як розуміємо, і є секрет довголіття. Настане час, щоб більшість людей поймуть, що робити добро краще. Во время війни я робив все для того, щоб спасти людину, щоб допомогти їй в тяжкий час. І незмотря на те, що я був десантником 4 роки, от декілька разів був в ситуації, коли надо мною вже, як говориться, літали смерть. Все-таки я віжу, благодаря, я вважаю, волі Божої і благодаря того, що я хотів і робив все для людей. Проводжаючи разом із донькою Лідією і зятем Сергієм гостей аж до порогу, Микола Іванович, присівши на лавку, якусь мить ще дивиться їм слід, радіє весні, усьому живому, згадує своїх рідних. І таким позитивом від нього віє, такою щирістю, таким теплом.